Телеканал КРТ представляє. Чи вийшли б ви на Майдан, якби повернути час назад? От, колеги, якби ви відповіли на це питання? Уважаемые друзья, вопрос, конечно, провокационный. Вышли бы вы на Майдан? Я исповедующий левые взгляды, поскольку большинство профессоры левой журналистики, занятая журналистикой в мире, исповедуют левые взгляды. Вот. А я еще и радикально левые взгляды. Говорят, что мы запрещены в Украине, поэтому я не буду говорить партию, которой принадлежу. Да. Вы понимаете. Ну, мы сдугадываемся, как это. Да, партия. Поэтому Майдан был формой буржуазного протеста. Ничего не изменилось. Она такая же революция, как я, Папа Римский. Похожий на Папу Римского или нет? Это была, может быть, революция достоинства, революция красивых слов. Но ни в коем случае это не было изменение социально-экономических условий. Это не была великая буржуазная социалистическая французская революция. Извините, сознательная игра слов. То есть мелкие рантье, ремесленники и прочее, не повели на гильотину дворянство зажравшееся. Так и у нас. Мы не уничтожили олигархат. Поэтому комментарии лишние. Тобто ви не вийшли, Микита, я правильно розумію? Я не виходив і не вийду. Давайте нам секундочку, а ми дамо слово ще Олексію. Зараз, і потім вам повернемо слово. Про Білорусі ж? Да, а зараз, Олексій, будь ласка. Ну, я з Білорусі почну. Насправді, я був організатором революції в Україні у 2004 році, але те, що зараз відбувається в Білорусі... Помаранчевої революції. Так, помаранчевої. Мирного протесту, яскравого, красивого. От тоді ми це готували. Українського Вудстоку, як його деякі називали. Саме так. От те, що зараз відбувається в Білорусі, воно перевершує те, що було в Україні за рівнем самоорганізованості, свідомості, ініціативності громадян. Я на даний момент давав би 90% за те, що Лукашенко далі втриматися не зможе. Він втратив легітимність в країні, бо влада тримається на визнанні з боку народу. Народ Лукашенка вже не визнає, він сміється. Добре, а Олексій, а чи вийшли ви, чи не вийшли? А я в 14-му році не виходив. Тобто ви в 4-му році виходили? В 4-му році я був організатором, в 14-му я не виходив на Майдан. А в тих, знову ж таки, в яких умовах? Якби нас почали знову бити, як б'ють зараз люди в Білорусі, однозначно б вийшов. Розглядаючи питання про побиття студентів на Майдані в 2014 році, теж обов'язково б вийшов як на знак протесту, що бити дітей і бити громадян так не можна. Зрозуміло.